Вітаю глядачів телеканалу ТС1. Уже за традицією в середу програмі «Ваше здоров'я», що виходить у прямому ефірі. Насамперед зазначу, що в червні світова громадськість відзначає Всесвітній день донора крові, День медичного працівника в Україні та Міжнародний день боротьби з наркоманією та незаконним обігом наркотиків. І зрештою, завтра, щоб не забути, День журналіста. З чим вітаю всіх колег. Варто відзначити і внесок журналістів у популяризацію здорового способу життя у засобах масової інформації. Але, на жаль, є попит і на різну журналістику, що користує неперевірені факти і таким чином створює ажіотаж. Днями, до прикладу, закарпатські лікарі змушені були спростовувати інформацію про інфікування вірусним гепатитом Б та С, а також сифілісом на станції проливання крові. Ця новина облетіла місцевий інтернет-простір, виявилася неперевіреною і неправдивою. Ми заспокоюємо наших глядачів, такої ситуації не виникало. І все ж таки, ми повертаємося до основної нашої сьогоднішньої теми – артеріальна гіпертензія. Особисто мене сьогодні здивував той факт, що багато людей з мого оточення, знайомих, не знають цієї термінології. І підозрюю, що серед них є такі люди-гіпертоніки, що страждають на підвищений артеріальний тиск. Все пізнається в порівнянні. Те, що для когось норма, комусь шкодить. Людський організм, як найдосконаліша система, створена природою, в певний момент дає збій. Артеріальна гіпертензія – це стан, що може диференціюватися як симптом, як синдром і як діагноз. Мої гості – Наталія Мушка, завідувач диспансерно-поліклінічним відділенням Закарпатського обласного клінічного диспансеру. Я вас вітаю, пані Наталю. А також Ярослав Раточка, завідувач рентген-хірургічним відділенням Закарпатського обласного клінічного кардіодиспансеру. Я вас вітаю, панове. Дякую, що знайшли час і можливість. Я розумію, що багато роботи, багато пацієнтів. Зрештою, в кардіодиспансері завжди вистачає так пацієнтів і роботи. Але ми підемо трохи іншим шляхом, трошки таким кардинально іншим. До прикладу, я страждаю на гіпотонію. Це кардинально інша тема від сьогоднішньої 90 на 60. Я не можу сказати, що я страждаю, тим не менше, я звиклася з цим, я живу з цим тиском, але з різних причин тиск час від часу піднімається, до прикладу, 120 на 80. Чи можу я вважати, що це є гіпертензія у мене? Ні, це варіант нормального артеріального тиску. І коливання на протязі доби у людини артеріального тиску спостерігається, це є фізіологічним. Наприклад, якщо людина чи по сходам ходить, чи кудись побіжить, в неї навіть якщо тиск у неї 90 на 60, може бути і 140, і 150. Так що це є варіантом норми. Але я не можу сказати, що я добре почуваюся при такому тиску? Я думаю, що це ваші такі суб'єктивні відчуття, що це індивідуальні особливості. Добре. Між гіпертоніками та гіпотоніками постійно точиться така негласна, знаєте, собі розмова, такі дискусії, кому важче, гіпотонікам жити чи гіпертонікам? Будь ласка, пане Ярославе, може ви скажете, як ви вважаєте, на вашу думку? На мою думку, важче жити іпохондрикам. Тобто тим, які переживають багато. А я б не ставив так питання, гіпо чи гіпертонікам. І ті, і інші люди можуть пристосовуватися, компенсувати цей свій стан. Дуже часто, ну, те, що, скажімо, ви говорили, що ви себе недобре почуваєте, не завжди людина, дуже часто люди з високим тиском не відчувають його. Тобто суб'єктивні відчуття не завжди зв'язані, власне, з цим тиском. Є дуже багато факторів, і в цих факторах треба розбиратися. Мабуть, так. А добре, який тоді тиск прийнято вважати нормальним або в межах норми? В межах норми вважається тиск до 140 на 90 мм ртутного стовпа. Це вважається високий нормальний тиск. Він поділяється на нормальний тиск є і високий нормальний тиск, до 140 на 90. У хворих, які страждають на хронічну хворобу нирок, нормальним вважається тиск до 130 на 80. Є ще якісь категорії, які варто зазначити, коли ми говоримо про артеріальну гіпертензію? Ну, взагалі, артеріальна гіпертензія і, ну, в залежності від рівня артеріального тиску, вона є високий, дуже високий артеріальний тиск. В залежності від цифр артеріального тиску у хворих потім визначається і ступінь ризику розвитку ускладнень. Різних ускладнень всіх органів систем, так, напевно? Так. Хочете щось додати, пане Ярославе? Будь ласка, продовжуйте. Ні. Отже, ну, напевно, питання таке досить. Чи є професії чи заняття, куди не варто іти
гіпертоніка? Ну, звичайно, що є такі професії, наприклад, де професії, де люди страждають на, ну, не те, що страждають, а є висока напруженість, тобто висотні професії їм не бажані, підводні роботи, водолази не бажано. Та й взагалі, якщо у людини високий тиск, їй не бажано навіть за кермо сідати. Зрозуміло, пане Ярославе, у вашій практиці, ну, я не знаю, щодо професійної діяльності тих чи інших пацієнтів, ви спостерігали, що от ці люди цієї професії мають от таку схильність до гіпертензії? Ну, чесно кажучи, я так не аналізував, власне, з точки зору професії, але, як на мене, ну, є фактори ризику розвитку артеріальної гіпертензії, і, на мою думку, це, власне, стресові ситуації. Тобто, мабуть, професії, які зв'язані з високим рівнем стресу психологічного і з малою рухливістю. Ну, це працівники там розумової, там десь, ну, скажімо, інтелігенція і так далі, то вони, мабуть, більш підвержені от власне артеріальній гіпертензії. Працівники або професії, пов'язані з фізичною працею, мені здається, вони набагато менше мають ці проблеми. Тобто люди, які працюють, які знаходяться на свіжому повітрі і так далі, тому можна так сказати. Як ви вважаєте, прогрес, сучасні умови виживання, так, в сучасному світі, в суспільстві, вони десь накладають такий, ну, якийсь відбиток, власне, на стан здоров'я? І ми сьогодні говоримо про артеріальну гіпертензію на людей, на стан здоров'я людини. Ну, без сумніву, накладає. Я вже говорив, що, на мою думку, найбільш вираженим і важливим фактором це є стрес. А зараз ми живемо в світі, де стрес, ну, наповнює життя майже всіх людей. Що ми чуємо по телебаченню, по новинам, які фільми дивляться. Ну, навіть дітки в школі, то програма їхнього навчання, вона вже формує цей стрес із самих маленьких років. Я не знаю, у мене є двоє дівчат, і це, ну, після інтенсивного навантаження в школі ще треба 3-5, можливо, 6 годин, щоб виконати ці домашні завдання. От в цьому стресі людина вже росте і працює. Ну, я врахую, що це соціально неправильно, оця система. Вона формує хворих людей, хворих дітей. А можливо, це навпаки десь готує дитину, привчає, власне, до таких випробувань в сучасному світі виживання? Можливо, і так, але я думаю, що більше шкоди вона приносить, ніж користі. Маєте щось додати, пані Наталю? Я згодна з паном Ярославом. Я особливо на рахунок дітей, що дійсно їм важко в цьому світі. Багато інформації йде, багато комп'ютеризація широка. Воно заважає. Дуже у нас багато діток, і коли страждає зір у них, багато треба інформації через себе пропустити, і дійсно і ігри є оці комп'ютерні, що діти стають і агресивними. І... Ну, наперед, за розмовою перед записом, так, перед студією, ми говорили про те, що діти також страждають на артеріальну гіпертензію. Так? Ви маєте приклади з власної практики? Так. Значить, сама гіпертонічна хвороба – це захворювання, в якому немає етіологічного фактору, тобто немає причини, яка викликає захворювання. Є ще ряд симптоматичних артеріальних гіпертензій, судинного походження, ендокринного, хвороби нирок, котрі викликають артеріальну гіпертензію, там, тобто де артеріальна гіпертензія є симптомом. І навіть у молодих людей 18-17 років, з котрими ми стикаємося в кардіодиспансері, котрих направляють по лінії військкомату, ми зустрічаємо ці гіпертензії. Ці молоді люди потребують дообстеження, причому широкого, тому що цих симптоматичних гіпертензій є дуже багато, щоб знайти ту причину, від чого у молодих людей високий тиск. І вони, звичайно ж, з таких молодих років потребують інтенсивного лікування. Якщо в військкоматі ставлять діагноз артеріальна гіпертензія, це що означає? Що, ну, бранця не допускають до служби, чи що це означає?
В залежності, який рівень тиск, тому що для початкового рівня це нейроциркуляторна дистонія, коли 140 на 90, 100, ну, максимум 140 на 90. Ну, там вже індивідуально вирішується, там проводяться функціональні проби, як молодий чоловік реагує на навантаження, які рівні тиску у нього при фізному навантаженні, як цей тиск стабілізується після відпочинку. Ну, і там вже визначається ступінь гіпертензії, вираженість її, і в залежності від цього визначає, чи йде хлопець в армію, чи не йде. Який тиск повинен бути у підлітка в нормі? Ну, здорової дитини має бути так теж до 140 на 90. Ну, це вважається високим все ж таки тиском для них. Так, 110, 120 на 70-80 має бути артеріальний тиск. Телефон студії 616191. Телефонуйте, ставте свої запитання саме за цим номером. Сьогодні ми говоримо про артеріальну гіпертензію чи підвищений артеріальний тиск. Якщо у вас немає запитання, то ставлю я до вас запитання. Чи прийдете ви, наприклад, на площу Театральну 7 червня, аби виміряти безкоштовно артеріальний тиск, а також рівень цукру в крові? Безкоштовно, нагадую. Тож, продовжуємо. Чи маєте ви приблизні дані, скільки українців страждають на артеріальний тиск? Ну, в Україні... Вони приблизні чи точні? Як варто вважати їх? Ну, приблизні, напевно, так? Приблизні, тому що майже 12 мільйонів українців страждають на артеріальну гіпертензію. Це кожен четвертий практично? Ну, це приблизно 30% складає, да. Трошки більше буде, кожний третій. Ну, а на Закарпатті 307 тисяч, більше 307 тисяч є хворих, котрих зареєстрована артеріальна гіпертензія. Поставлений діагноз, так, можна сказати, поставлений діагноз, встановлений діагноз? Так, звичайно. Просто є пацієнти з артеріальною гіпертензією першого ступеню, тобто, які складають майже половину цих хворих, в котрих артеріальний тиск підвищений, реєструється спорадично. Кожний третій пацієнт має артеріальну гіпертензію другого ступеню. Тобто, коли вже є гіпертрофія лівого шлуночку, зміни на кардіограмі, і тиск має стійкий характер, підвищений. Нам телефонує пані Олена Липовець, Хуський район. Доброго вечора. Пані Олено, зверніться, ми вас слухаємо. Алло, пані Олено, ви в ефірі. Слухаю. Будь ласка. Будьте добрі, який має бути тиск? Ми не чуємо, трохи... Ще раз. Який має бути нормальний тиск у 53 річної жінки? Добре, пані Олено, ми вам вдячні. Будь ласка, 53 роки. Ну... Незалежно від віку, нормальним артеріальним тиском вважається тиск нижче 140 на 90 мм ртутного стовпа. Тобто, якщо 150 так, на 90? Так, це вже вважається підвищений артеріальний тиск. Отже, ваша практика, що каже, з яким ступенем артеріальної гіпертензії до вас приходять? Другий. Маєте на увазі в кардіодиспансер? Так, в кардіодиспансер. Ну, власне, до нас це більше до Наталії Олегівні. Я займаюся вже ускладненнями артеріальної гіпертензії, ішемічною хворобою, інфарктами, стенокардією, коли ми бачимо виражений другий, третій, коли артеріальний тиск у пацієнтів 180, 200 і вище, ми займаємося такими складними пацієнтами. Якого рівня складності, власне, такі пацієнти? Що я можу сказати, власне, про цю клінічну картину? Ну, складність, власне, зумовлюється не стільки артеріальним тиском, як ускладненнями артеріальної гіпертензії, власне, дестабілізацією там атеросклеротичних бляшок і інфарктами. От, власне, це таке грізне ускладнення. Я думаю, сьогодні ми ще про нього поговоримо, тому що зараз і в Україні в цілому, і в нашій області розвивається програма по лікуванню гострих інфарктів, коли кожна хвилина має величезне значення. І від того, наскільки швидко відреагує пацієнт на біль, яка виникла в нього, і наскільки швидко спрацює медична ланка, швидка допомога, у нас в диспансері вже створені умови для лікування цих пацієнтів, фактично буде залежати життя і прогноз далі цього пацієнта.
Ми так вузькопрофільно зайшли, власне, оце швидкість реакції, так, на біль, швидко зреагувати, тобто швидка у нас приходить 10 хвилин місто, 20 хвилин село. Чому ж пацієнтів з районів не доводять вчасно або привозять, коли вже запізно, вже не можна нічого зробити? Інфаркт за інфарктом. Є якась система, напевно, так, взаємодії між районом і обласним кардіодиспансером? Так, ця система абсолютно чітко узгоджена, є відповідні накази, є абсолютно виважена співпраця між навіть не кардіологами, а сімейними лікарями, терапевтами в районах і кардіодиспансером. Ми зараз, власне, сформували систему, коли будь-де людина на території нашої області, якщо вона вчасно звернулася із симптомами болі в грудній клітині і виставлено діагноз гострого коронарного синдрому, то є гострого інфаркту міокарда, що, власне, є ускладненням гіпертонічної хвороби, раз ми вже говоримо про артеріальну гіпертензію, і в часове вікно ця людина попадає, що можна її на протязі 2 годин довести до кардіодиспансеру, то її везуть обов'язково швидкою, і ми надаємо їм оперативну допомогу, щоб відкрити цю артерію і дуже часто врятувати цю людину. Тобто проблема часто не стільки в медичній ланці, яка знає, що її робити, а в самих пацієнтах. Людський фактор такий, так? Часове вікно, що означає, який це термін? Часове вікно, ну скажу, якщо артерія закривається, тобто відбувається інфаркт, відбувається тромбоз, закриття цієї артерії, то якщо на протязі перших 2-3 годин відкрити її механічним шляхом або іншим, є так званий тромболізис, ввели препарат в вену, і цей тромболітик, ця речовина, вона якби роз'їдає цей тромб. Це один метод, який вже досить давно є і застосовується в нашій області. Інший, більш ефективний метод – це механічна реканалізація цієї артерії. Оперативне втручання. Ми проводочком пробиваємо цей тромбик, балончиком роздуваємо, встановлюємо туди ендопротез-екстент, відновлюємо кровоток. Власне, якщо це зробити в перші години, то можна майже врятувати життєздатність цього міокарду і життя людини. Тому, власне, ми зараз навіть проводимо цілу кампанію про те, щоб популяризувати цей метод, щоб люди розуміли, що не потрібно сидіти, в нас біда. У нас люди на 2-3 добу звертаються з болями в грудній клітині, коли вже майже нічого не можна зробити. Це величезна біда, вони чекають. І медики, що вже там. Все, що могло статися, сталося. А часто густо апеляція, власне, до медиків. Дуже часто так апелюють. Нам телефонує пан Дмитро Мукачевало. Доброго вечора. Ми вас слухаємо. Пане Дмитре, голосніше. До пана Ярослава запитання. Я хотів чути його відношення до страхової медицини. Зараз в парламенті розглядають, багато вкруг цього говорять. І кругом всі держави світу мають страхову медицину. Я хочу чути його відношення, які його переваги є, які недоліки, і його бачення, щоб більше проводили роз'яснювальну роботу для людей, що правильно, питання правильно, погані звички, цигарки, щоб якось більше на телебаченні було передачі, щоб лікар вів передачу розжовував. Тому що бачиш, мамочки з дітьми стоять, курять. Запитуєш, а які сигарети він курить, це починають хамити, грубити. Я хотів чути ваші. Добре, ми вдячні вам, пане Дмитре, за таке широке запитання. Будь ласка, не маю що додати, наприклад. Так. Пан Дмитро, я з вами... У вашій галузі в кардіохірургії, в кардіології, страхова медицина що може змінити? Страхова медицина взагалі може змінити дуже багато. По-перше, вона... Ви є прихильником цієї теорії? Однозначно. Однозначно прихильником. Ну, теорія практики, напевно, вже, так? Світової практики ми не маємо її. Однозначно. Я, можливо, з нетерпінням більше, ніж будь-хто чекаю, тому що, на жаль, і я в своїй практиці і стикаюся із ситуаціями безвідповідальності, ну, і часто із боку медиків моїх колег. Страхова медицина дозволить ввести цю систему відповідальності за свої дії в першу чергу, коли за кожного пацієнта потрібно буде відчитатися, чому зроблено так, а не так.
по протоколу сказано і записано чітко, і лікар повинен чітко, згідно того протоколу, який узгоджений з страховою компанією на державному рівні і так далі. Тобто я прихильник. Недоліки, ну, мабуть, це фінансова сторона. Наші люди, можливо, фінансово ще не готові вкладати власні кошти, хоча, я вам скажу, вони вкладають так чи інакше. Так чи інакше, нема безкоштовної, є умовно безоплатна медицина. Тобто, ну, ми дуже багато в цьому напрямку працюємо. Мабуть, наш центр, наш кардіодиспансер більше, ніж будь-який медичний заклад, забезпечений. Тобто, насправді, ми майже безкоштовно надаємо хірургічну допомогу нашим пацієнтам у величезному обсязі. Хоча раніше ми цього там декілька, там 5 років назад не могли так робити, як зараз. Страхова медицина дозволила б розширити цей спектр. Тобто, дійсно, надавати послуги і використовувати ті медичні, скажімо так, засоби, які, можливо, зараз недоступні з-за їхньої дороговизни там, тим пацієнтам, яким це показано. Відносно соціальної реклами, я думаю, що це один із таких... Ви вважаєте, що замало, власне, профілактичних програм на телебаченні? Їх взагалі нема. Ну, чекайте, програма «Ваше здоров'я» виходить щосередини, це профілактичний характер на телеканалі ТСО-1 для всіх глядачів. Не лише Закарпаття, України і Європи, будь ласка. Ви молодці, звичайно, і можна вас похвалити за це, що ви приділяєте таку увагу. Я маю на увазі, що дійсно соціальна реклама, вона повинна бути якби стратегією і баченням держави і всіх телеканалів. Тобто у нас є засилля реклами тих речей, які є недопустимі, які надзвичайно впливають на молодь. Це алкоголь, це якісь інші такі речі, які однозначно шкодять. Замість спочатку цього... на свідомість, потім на здоров'я. Звичайно, звичайно. Це зв'язано. Свідомість і здоров'я – це абсолютно дві паралельні взаємозв'язані речі. Тобто у нас дійсно не вистачає популяризації здорового способу життя. Це має бути показано, це гарно бути здоровим, гарно бути успішним, гарно бути з хорошим тиском і з хорошою фігурою. І в цьому медики мають показувати приклад. Ну, я і себе хочу туди і добре, рухатися. Ви маєте відповісти, власне, за те, що ви сказали. Ви палите? Ні. Добре, мені цієї відповіді достатньо. Я кинув палити. Досить давно. Ну, поважаю такий ваш вибір. Телефон студії 616191. Телефонуйте, ставте свої запитання. Сьогодні артеріальна гіпертензія за головну тему. Підвищений артеріальний тиск. Отож, ми продовжимо за кілька хвилин. Зараз у нас на черзі соціальна реклама. Не перемикайте, це буде швидко. Закарпатський обласний клінічний онкодиспансер є спеціалізованим закладом третього рівня, де надається комплексна допомога хворим на добро та злоякісні пухлини. Високопрофесійний колектив, який очолює професор, заслужений винахідник України, а також нове сучасне обладнання – запорука якісної медичної допомоги європейського рівня. На території закладу розгорнуто 250 ліжок. Тут безкоштовно і комплексно надається допомога онкохворим. Потурбуйтесь про власне довголіття. Пам'ятайте, рання діагностика у кілька разів збільшує ваші шанси на якісне і повноцінне життя. Пройдіть повне обстеження за адресою: місто Ужгород, вулиця Бродлаковича, 2, з 8 до 16 години з понеділка по п'ятницю. Закарпатський обласний клінічний онкодиспансер. Програма «Ваше здоров'я» в прямому ефірі на телеканалі ТСО-1, телефон студії 616191, телефонуйте, ставте свої запитання, артеріальна гіпертензія за головну тему сьогодні. Але акцентуємо таку акцію. 7 червня проводитиметься безкоштовне вимірювання артеріального тиску та цукру в крові в Ужгороді. В таких місцях Закарпатська обласна державна адміністрація з 10 до 13 години, Ужгородський міськвиконком з 10 до 13 та площа Театральна з 13 до 15. 7 червня безкоштовно, власне, в цих місцях ви зможете виміряти артеріальний тиск та вміст цукру в крові. Отже, пані Наталю, пілотний проєкт діє по забезпеченню гіпертоніків
чи безкоштовно, чи частково безкоштовно ліками? Так, пілотний проєкт діє. Він діє із 25 квітня 2012 року. Тобто вже практично рік, так? Так, вже майже практично рік. Значить, створені реєстри пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Активно працюють лікарі сімейної медицини по виявленню і призначенню антигіпертензивних препаратів. Хоча є деякі проблеми, пацієнти не завжди згодні з прийомом цих ліків. Чому? Це дорогі ліки? Чи їм не підходять? Чи це такий, знову, людський фактор? Не хочу приймати саме ці ліки. Що ну, можливо, і людський фактор має значення, тому що на деякі ліки знижка є і на 25 гривень, і на 30, що суттєво. При ціні 60 гривень знижка десь 20 гривень. Я думаю, для пацієнта це суттєво. Ну, якщо пожиттєво приймати такі препарати, вимушена людина так приймати такі препарати, то це є досить вагомий, так? Вагома сума. Просто проблема, що пацієнти не завжди хочуть приймати пожиттєво препарати. Угу. Проводилися дослідження, в яких визначали, чому пацієнти не хочуть пожиттєво приймати препарати. 65% забувають прийняти ліки. 54% їх нічого не турбують, вони вважають, що ліки приймати не потрібно. 26% бояться побічних ефектів від антигіпертензивних препаратів. 14% фінансова сторона. Деякі пацієнти вважають, що ліки неефективними, бояться звикнути до ліків, ну і інші. Там дуже малий відсоток залишається тих, хто вчасно, постійно вживає так, ці ліки. Оце саме головна проблема, щоб люди приймали ліки регулярно, щоб тиск тримався на оптимальних рівнях. І тоді буде можливість запобігти ускладненням різним. Продовження теми, власне, цього пілотного проєкту, ну, він не настільки вже пілотний, пройшов рік, є певні здобутки, так, є напрацювання в цьому, чи є якісь іще недоліки? Замало аптек. Ну, в Закарпатській області функціонує 286 аптек. У майбутньому планується залучити майже всю аптечну мережу, щоб наблизити аптеки до пацієнтів, щоб їм не треба було їздити, тратити гроші на поїздки. Ну, давайте все ж таки, ви не зрозуміли мого питання напередодні, в чому небезпека нелікованої артеріальної гіпертензії? Будь ласка, я даю вам це питання. Право відповіді на це питання даю вам, пане Ярославе. Дякую. Ну, небезпека нелікованої, власне, в ускладненнях артеріальної гіпертензії. Артеріальна гіпертензія, вона вражає весь організм. Ну, і є так звані органи-мішені, які найбільш вразливі до цього стану. Це, в першу чергу, серце. Воно потовщується. Серцево-судинна система, так? Ну, власне, серце. Власне, серце, міокард і, власне, судини серця – це мозок, судини мозку. І, відповідно, ускладнення – це є інфаркти, це є інсульти, це ураження нирок, хронічна ниркова недостатність, ураження судин нижніх кінцівок, ну і так далі. Всього організму, страждає весь організм. Просто ми бачимо сітківки очей і так далі. Бачимо те, що якби, ну, найбільш турбує людину. Там, на слуху це інфаркти, інсульти, це те, на але що... Але руками, можливо, і хворіє інший орган, так, а людина про це не знає. І потім вже запущений... Страждає, звичайно, весь організм. Ну, підвищення артеріального тиску – це системне таке захворювання. Судини, вони пронизують... Весь організм? Всюди так. Вони є, так. Так, ми послухаємо пані Марію Тячів. Алло, доброго вечора. Пані Марія, зверніться, ми вас слухаємо. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий. Я хотіла би задати питання обом моїм колегам, чи з їхнього спостереження, як можна судити про те, як оснащені наші неспеціалізовані карети швидкої допомоги? Чи можуть вони зразу, коли везуть того хворого на протязі 10-20 хвилин, уже оказувати відповідну кваліфіковану допомогу?
Пані Марія, ми вам вдячні. Я вам скажу, колега, вам тут таке запитання поставила. Будь ласка. Готовність КРЕ швидкої допомоги до надання невідкладної допомоги, власне, при транспортуванні. Спасибі, пані Марія. Ну, це наша колега, зрозуміла, так. Лікар. Я особисто знаю її, впізнав, скажімо так. Питання дуже важливе і болюче питання, тому що, власне, над цим ми працюємо. Зараз це один із пріоритетних напрямків, я так розумію, нашої на державному рівні, в нашій області. Швидка допомога проходить серйозну реструктуризацію. Вже створено, ну, боюся неправильно сказати, центр невідкладної допомоги. Так? Коли об'єднано всі станції швидкої допомоги в одну систему, і вона є обласного підпорядкування. Я не фахівець у цьому, можу щось не так сказати. І фактично зараз, ну, ми і наші програми по транспортуванню цих хворих ставлять перед швидкою допомогою певні задачі. Тому що на протязі останніх кількох місяців ми постійно спілкуємося з лікарями швидкої допомоги. Ми навіть збирали їх у нас в кардіодиспансері з Києва. Були лектори, проводили тренінги, семінари по тому, як транспортувати цих хворих. Виявилося багато проблем насправді. Насправді... Тих, які проблеми, які вже виникають так. Внаслідок. Не всі карети швидкої допомоги обладнані електрокардіографами. Не всі карети обладнані дефібриляторами. Це нам сказала пані Марія. Вона знає про це, так? Вона є лікарем швидкою, так і зрозуміла, вона про це знає. Ні, вона не лікар швидкої. Добре. Кардіолог, напевно. Не будемо розсекречувати. Так, не будемо розсекречувати, дійсно. Тим не менше, вона поставила вам запитання. Ви кажете, що ви ставите до них завдання і задачі до лікарів швидкої. Так. І ці задачі вирішуються, тому що цьому є дуже серйозне сприяння з боку управління охорони здоров'я, розуміння цієї проблеми. І це дуже добре. Взагалі, я хочу сказати, що тільки завдяки такому сприянню наша кардіологія, я не побоюся сказати цього слова, знаходиться зараз на світовому рівні. Тобто ми зараз запустили так звану програму «Stand for Life», тобто «Стенд для життя». Ця програма діє буквально останні роки в Європі. Не всі країни Європи мають її. Допустимо, там такі країни, навіть як Франція, Великобританія, вони впроваджують цю систему. Ми стараємося це робити. Звичайно, менш інтенсивно, ніж в Європі, але ми це робимо. Тобто наш кардіодиспансер готовий приймати цих пацієнтів. Є проблеми первинної, вторинної ланки швидкої допомоги. Тобто виявилися певні проблеми. Неготовність там. Того відсутність етапу. Відсутність кардіостимулятора, відсутність певних ліків. Ну, ні? Не можу так сказати? Не тільки так. Ні. Вся система. Розумієте? Ми виявили недоліки в цій системі, які ми потрошки виправляємо. І я впевнений, що за короткий період часу ми їх виправимо. І, пані Марія, я надіюся, що на протязі найближчого року всі наші швидкі зможуть, як і в всьому світі, проводити догоспітальний тромболізис. Тобто, коли хворий швидка приїжджає, карета швидкої, і виявляє пацієнта з гострим коронарним синдромом, вона зможе тут же ввести в швидкій допомозі тромболітик, який розчинить цей тромб, і потім повезе того пацієнта в кардіодиспансер чи в клініку, де буде ангіограф, де йому проведуть стентування. Власне, уже зараз на швидкій допомозі закуплено сотні доз тромболітика, які лікарі готуються і вводять навіть уже у багатьох районах цим пацієнтам. Скажіть мені так, десь так, до прикладу, в Ужгороді скільки інфарктів реєструється в рік? Ну, чесно кажучи, я не володію статистикою саме по Ужгороду. Я знаю, по області це десь 1150 інфарктів. 1150 інфарктів в Ужгороді. Ну, найбільший відсоток, більше 100. Здається, 150, а може навіть і більше. Так, статистику по районах не знаю. Але... Який відсоток летальності? Насправді відсоток дуже високий, тому що із цих 1200 хворих, 1200 загинуло 305 пацієнтів. Якщо врахувати, що тільки половина з цих пацієнтів є великовогнищеві інфаркти, власне, від яких гинуть, тому що від дрібновогнищевих мало гинуть люди, як нестабільна стенокардія і так далі, то можна сказати, що більше половини наших пацієнтів великовогнищевими інфарктами в нашій області помирають, на жаль. Навіть не доїжджаючи до лікарні.
Це велика проблема, і проблема, власне, не стільки, ну, і медицини в тому числі, але і пацієнтів, тому що вони просто не звертаються або звертаються дуже пізно. Власне, в чому потреба соціальної реклами? Люди мають знати, в світі який є норматив. Хочу вам сказати, тому що ми вивчаємо це питання в Європі і в Сполучених Штатах. Людина повинна викликати швидку допомогу через 5 хвилин після того, як у неї почалася біль у грудній клітині. Тобто не більше 5 хвилин. Швидка за 30 хвилин має відтранспортувати цю людину в клініку. Це вимога страхової медицини? Ну, це вимога життя, це соціальна вимога. Тобто перед людьми і людей вчити потрібно, насправді, їм пояснювати, чому це важливо. А хто їм це пояснює? Я думаю, якщо один канал показує раз на тиждень програму про здоров'я і десь два рази в рік про кардіологію, то це дуже мало. Правда? Ви прийдете до нас наступного разу. Продовжуємо роботу в ефірі програми телеканал ТСА-1. Програма «Ваше здоров'я», перепрошую, 616191. Телефонуйте, ставте свої запитання. Артеріальна гіпертензія – наша сьогоднішня тема. Ми чекаємо на запитання. Залишається хвилин 10 до завершення. Тож, чи може виникнути інвалідизація внаслідок, ну, у людини, яка потерпає від артеріального тиску? Як ускладнення? Може бути інвалідизація? Так, звичайно, може бути. Навіть від самої артеріальної гіпертензії, одне з ускладнень, якої є хронічна ниркова недостатність, яка приводить до інвалідизації. Якщо у хворого розвивається гостре порушення мозкового кровообігу або інфаркт міокарда, великовогнищеве, це також приводить до інвалідизації. Якщо в майбутньому наростає серцева недостатність, вона також приводить. Відшарування сітківки приводить до повної сліпоти. Це все я назвала ускладнення нелікованої гіпертонічної хвороби. Давайте послухаємо пані Марію, село Сторожниця, Ужгородський район. Алло, доброго вечора. Пані Марія, зверніться. Добрий вечір. Я би хотіла попроситися. У мене у 98-му році був інфаркт. Після цього я приймала Азомекс і ліпрозит. І я дуже задихаюся. І тепер мені ноги дуже такі, як низ пот, подошва опухала. Пані Марія, якщо ви мене чуєте, будь ласка, який ваш артеріальний тиск, якщо ми вже до теми сьогодні говоримо? У мене різні буває. Таке, тепер такі, що 120, 140 на 80, на 70, але артеріальний тиск дуже великий, до 130 буває. Пані Марія, ну, ми так досить непевно розуміємо картину. Зрештою, пан Ярославе, із того, що нам повідомила глядачка, що б ви сказали? 98-й рік, так, інфаркт, приймалися певні препарати, але власне, тепер є ускладнення. Так, власне, це те, про що ви говорили, ускладнення інфаркт, як інвалідизація, як ускладнення, це серцева недостатність. Тобто інфаркт – це відмирає частина серця. Серце не може виконувати свою насосну функцію. Воно виконує це частково. І якщо ця частина відмерша серця велика, то ця серцева недостатність, вона розвивається досить швидко. Власне, з того, що розказала пані Марія, видно, що в неї є ознаки серцевої недостатності. Тобто, ну, в першу чергу... Ну, звичайно, це небезпечно, тому що, ви бачите, жінка описує досить важкі симптоми. Вона задихається, в неї набрікають ноги і так далі. Обов'язково пройти обстеження, чи в сімейного лікаря, чи в нашій клініці, в поліклініці, чи де, провести необхідні там електрокардіограму, ехокардіоскопію, визначити, власне, скоротливість серця, можливо, навіть коронарографію. Справа в тому, що ми ставимо задачу перед усіма пацієнтами, ну, в першу чергу перед лікарями, які мають скерувати цих пацієнтів. Якщо у пацієнта стався інфаркт, чи колись був в анамнезі інфаркт, то йому обов'язково, беззаперечно потрібно провести коронарографію, тобто визначити стан його судин. Тому що інфаркт рідко буває один, він повторюється. Розумієте? Тому, визначивши стан цих артерій, ми можемо визначити, як допомагати йому далі.
Можливо, це буде медикаментозне лікування, але можливо, так. Коронографія, вона на потоці в кардіодиспансері? Ну, тобто, постійно так робить, так? Без сумніву. Скільки таких робите? Тисячі коронарографій в рік, перепрошую. Тобто, ну, достатньо. І є напрацювання, і практика, і все, тобто тут звичайно, нічого. Звичайно, це рутинне оперативне втручання. Ми 5, 7, 10 в день проводимо. У нас є багато лікарів, дві рентгенопераційні, достатньо забезпечення, наголошую, для безкоштовного проведення коронарографії на даний момент. Тобто це дуже важливо. Тобто всі люди можуть отримати цю допомогу. Хто переніс інфаркт, так вам нам є інфаркт, тобто для цих людей це обов'язково, я хочу навіть сказати. Обов'язково, без будь-яких застережень. Любий інфаркт, незалежно якої давності, який, малий, великий, але обов'язково проведення коронарографії. А після першого інфаркту який повинен пройти період, щоб зробити коронарографію? Зразу. Чим раніше, тим краще. Зрозуміло. Добре, дякую вам. У нас пані Магдалина, місто Ужгород, на зв'язку. Але доброго вечора, пані Магдалино, зверніться, ми вас слухаємо. Хотіла спитати, чи доцільно пити лорісту 50-ку, якщо такий високий тиск? Верхній 170, а нижній 70. А що пити, я перепрошую би? А, ви знаєте, про що йдеться, так? Лікарство лоріста. Добре. Вдячні вам, пані Магдалино, будь ласка. Звичайно, доцільно. Це один з найкращих антигіпертензивних препаратів. Він не має багато ускладнень і дозу треба коригувати в залежності від рівня тиску. Якщо вам 50 мг недостатньо лорісти, то там можна приймати і навіть 100 мг. Ну, а ми, напевно, вже не будемо перериватися на соціальну рекламу, бо у нас іще є кілька питань, вагомих питань. Найперше, це існує не лише консервативне лікування, так, артеріальної гіпертензії, є і хірургічне. В чому воно полягає? Оперативне, так мовити. Ну, існує, дійсно, існує таке лікування. Воно, правда, не запроваджено в нашій області, але в Україні вже виконуються ці методики, застосовуються. Для кого? Кому вони показані? Вони показані в першу чергу пацієнтам, які дуже важко піддаються медикаментозному коригуванню артеріальної гіпертензії. Методика полягає в денервації ниркових артерій. Тобто симпатична денервація. В ниркову артерію проводиться електрод, який під певною частотою ці симпатичні нерви якби, ну, припалюються і обривається інервація нирок. Це приводить до стійкого зниження артеріального тиску на протязі кількох років. Звичайно, пацієнт мусить і далі приймати антигіпертензивні препарати, але, можливо, в меншій дозі, і вони вже ефективні. Ну, в світі це досить нове явище, десь буквально на протязі кількох років воно тільки застосовується. В Україні, ну, в принципі, нічого не заважає йому запровадити і в нашій області. Я думаю, в найближчий час ми будемо цим займатися. Наступне питання про добовий моніторинг артеріальної гіпертензії або, ну, артеріального тиску. Будь ласка, пані Наталю, що це означає добовий моніторинг? Хто повинен цим займатися? Власне, хворий, ну, людина, яка страждає на артеріальну гіпертензію, яким чином це робиться? Для кого це? Для лікаря, для самого пацієнта чи, ну, пацієнт, для прозорої картини? Страждає на артеріальну гіпертензію, повинен постійно вимірювати рівень свого артеріального тиску, проводити його моніторинг, щоб знати, які дози препаратів приймати, чи необхідно додатково збільшувати дозу препаратів. Обов'язково для гіпертоніка вимірювання тиску – це вранці і ввечері до прийому ліків. Існує апаратне вимірювання артеріального тиску. Отут у нас є. Ні, я маю не це на увазі. Не це? Ні. А що ви маєте на увазі? Є така метода. Але, власне, отакий апарат має стетофонендоскоп, має, ну, як на мене, кожна друга сім'я, так? Тобто кожен може собі щодня вимірювати, якщо має якісь певні зауваження. Я трошки не те мала на увазі. Ну, кажіть, що ви мали на увазі? Є такий апарат, називається добове моніторування артеріального тиску, холтерівський апарат, котрий кожну годину вимірює вам артеріальний тиск. Це такий портативний апарат з манжетою, ви його вам одягають і ви його носите. Так це не лише для гіпертензії, тахікардія, бо аритмії, так, ну, є специфічний, що є такий, що і вимірює артеріальний тиск.
І потім вже лікар бачить, там вимірюється тиск, коли більший, чи вранці, чи вночі, чи вдень, варіабельність артеріального тиску. Знімаються показники. Так, звичайно, істинно. Проводиться аналіз, на основі цього можна робити корекцію дози антигіпертензивних препаратів. Добре, і правила життя. І ви, пане Ярославе, і пані Наталю, з пацієнтів з артеріальної гіпертензії, будь ласка. Ви як кардіохірург, скажете мені, ви як кардіолог. Ну, найперше, це модернізація способу життя, це зменшення надлишкової ваги, збільшення рухливого способу життя, раціональне харчування, зменшення кількості жирної їжі, це нормалізація рівня. Це нам так генетично близько, і схильність до повноти, і вживання жирної їжі, це дуже нам генетично близько. Так. На жаль, закарпатці, українці цим дуже послуговуються. Продовжуйте, перепрошую. Ну, відмова від паління в обов'язковому, як обов'язкова складова. Ну, я знаю. Будь ласка, пане Ярославе, додайте. Абсолютно вичерпно пані Наталя сказала. Відносно паління, можливо, я трошки заакцентую на цьому увагу, можливо, наші люди і молодь не розуміють, наскільки це страшна звичка. Деколи своїм знайомим, які палять, я говорю, прийдіть до мене в операційну, я вам покажу судини пацієнтів, курців. Це страшне, це звапновані судини, які не можна, ну, взагалі нічого з ними зробити. Взагалі, деколи я навіть відмовляюся стентувати, ну, якщо серйозно, якщо ви не кинете палити, у вас не буде хорошого ефекту. Ну, і дуже часто мої пацієнти, ну, це серйозні операції, вони кидають палити. Але не потрібно чекати до того, щоб щось сталося. Треба кидати палити чим раніше. Це дуже важливо. Одна сигарета на 18 годин спазмує артерії. Для чого приймати ліки, якщо ви приймаєте, ну, не знаю, нікотин, цю гидоту, яка протидіє тому, що ви лікуєте себе. Тобто, ну, це самогубство, можна сказати. Це категорично. Я проти паління. Це. Що ще я можу сказати, добавити до того? Я говорив про стрес. Дійсно, потрібно навчитися справляти, коригувати свій настрій і свій душевний стан. Тобто ми повинні менше переживати за те, що нас не стосується, за те, що відбувається в світі десь інде. Вчитися радіти життю, вчитися радіти тому, що ми бачимо навколо себе. Більше дивитися на хмари, на річку, на зелень, на пташок. Радіти гарній погоді, яка нарешті прийшла на Закарпаття. Любити своїх рідних, своїх друзів. І я думаю, що коли ми будемо мати цей душевний стан, який буде дійсно гармонізувати із природою, із таким хорошим станом, вірити в Бога дуже важливо, тоді ми будемо менше страждати на артеріальну гіпертензію. І нам треба буде значно менше ліків, якщо навіть вона в нас буде, щоб її відкоректувати. От бачите, які духовні філософські матерії говорив лікар-кардіохірург. Ви мені не виміряли тиску в прямому ефірі, на жаль, а може і на щастя, щоб ніхто не знав. Можемо. Я думаю, що 90 на 60, традиційно, тим не менше, скільки повинна пити кави людина з гіпотонією чи гіпертонією. Будь ласка, як ви вважаєте? Кава – це дуже цікава тема. Насправді… У нас є 40 секунд. Насправді є недавнє дослідження, яке показує користь кави в профілактиці там хвороби Альцгеймера, паркінсонізму і деяких інших неврологічних захворювань. Декілька кав на день, хороших закарпатських натуральних кав із зерна, не зашкодять. Зловживати, звичайно, не потрібно. Зловживання – це що, півлітра кави? Ну, чи що? Дві-три кави у людини, яка не має дуже високого артеріального тиску, не зашкодять. Я так рахую, це моя позиція. А на високий артеріальний тиск? Ну, навіть одна кава, вона не зашкодить навіть на високий артеріальний тиск. Але покращує настрій, принаймні, так? Звичайно, звичайно. Шановні гості, я вам дуже вдячна за цю розмову. Справді, вона пізнавальна і носить дійсно профілактичний характер. Дуже гарно вам дякую.
На завершення ще раз анонсуємо акцію, де проводитиметься безкоштовне вимірювання артеріального тиску та цукру в крові. 7 червня Закарпатська обласна державна адміністрація з 10 до 13, Ужгородський міськвиконком з 10 до 13, площа Театральна з 13 до 15, 7 червня. Не залишайтесь байдужими, бо кожен з вас не є байдужим для тих лікарів-спеціалістів, що прийдуть в зазначений час і місце з особливою і значущою місією вчасно інформувати, попередити, якщо є ризики. Прийдіть і перевірте свій артеріальний тиск і зовсім не тому, що це безкоштовно. Усвідомте, що найдорогоцінніше дане людині – це здоров'я, збережіть їх в ім'я майбутніх поколінь. Правила життя діють безперестанно і в хаотичному сплетінні думок, вчинків, власне долі. Пам'ятайте, що людина завжди знаходиться в ситуації вибору. Зробіть свій вибір. Будьте здоровими. До зустрічі за тиждень.